Боятися – це нормально. А визнавати свій страх – сильно. Нам потрібні сильні. Оновлюй дані в ТЦК. Сила перемагає страх. Боятися – це нормально. А визнавати свій страх – мужньо. Нам потрібні мужні. Оновлюй дані в ТЦК. Мужність перемагає страх. Боятися – це нормально. А визнавати свій страх – сильно. Нам потрібні сильні. Оновлюй дані в ТЦК. Сила перемагає страх. Боятися – це нормально. А визнавати свій страх – мужньо. Нам потрібні мужні. Оновлюй дані в ТЦК. Мужність перемагає страх.